вітає канал «Сім нот свята» з Мариною Полончак. Сім нот свята. Мої щирі вітання всім, хто святкує разом з каналом вітань «Сім нот свята». А сьогодні, 25 травня, свій прекрасний ювілей. Чудові неповторні 45 святкує неймовірна жінка. Чудова дружина, прекрасна матуся та найщиріша в світі бабусенька Оксана Арділан з Великого Бичкова. Зі святом кохану дружину вітає люблячий чоловік Андрій, син Владислав, донечка Андріана, зять Іван та онучок Домінічок. Наша дорогенька, наша ніжна і неповторна, сьогодні твоє свято, кажуть найрідніші. І ти сяєш, ти розквітаєш, ти прекрасна, і ми всією родиною сьогодні хочемо тебе привітати. Та хочемо, щоб твоя життєва енергія завжди додавала всім нам безліч сили та натхнення. Щоб твоя щира любов завжди зігрівала наше серденько. Щоб ти була здорова. Щоб сяяла щастям твої ясні очі. А серденько хай завжди буде сповнене великою любов'ю та радістю за найрідніше. Ти знаєш, що ти у нас найкраща в світі. Дружина, матуся та бабуся. І ми хочемо попросити у Господа, щоб він завжди беріг твоє здоров'ячко. Щоб дарував тобі все тільки прекрасне. Щоб беріг тебе на кожному кроці. А ти будь щаслива, будь квітуча, як прекрасна весна. А сьогодні приймай від усіх нас щирий музичний дарунок. Як багато